Друзі, всім привітики! І сьогодні буде влог. Так, це буде саме влог. Ви потрапили на мій канал, в якому будуть влоги, мої дні, навчання, мотивації, ну і все у цьому духі. А сьогодні я планую зняти влог на 2 дні. Влог буде про те, як я буду збиратися, в'їхати взагалі. Що я буду робити в селі, адже збиратися їхати я буду саме в село. Не звертайте увагу на мою зачіску, адже я буду розпускати її трішки пізніше. І сподіваюся, що буде такі кудрі. Ну, це я ще точно не знаю, але сподіваюся, що вони будуть. Я тут сіла перед своїм планером. Якого я купувала приблизно рік тому. І що я тут бачу? Ну, я тут бачу. Три заповнених дні. Три. Я не поминаюся. Це 3 заповнених дні. Ні, вибачаюся, 4. Угу. І все. Тому я вирішила цю ситуацію виправляти. Взяла свою чорну улюблену ручку. І зараз буду цю ситуацію виправляти. Напишу зараз свої плани на сьогодні. І розкажу про них вам. І так, я тут вже написала свої 4. Поки ще плани. Можливо, напротязі дня ще щось допишу. А поки що я вам їх прочитаю. Перше, зібратися в село. Я вам це вже розповідала. Друге, змонтувати відео. Так, в мене є відео не завершене, яке я буду монтувати. Третє, познімати TikTok. Познімати трішки в лайк, трішки в TikTok, можливо, навіть і в YouTube. Типу, без різниці. І четверте, прочитати книгу хоча б 10-12 сторінок. Ну, якісь ось такі в мене плани на сьогодні. Можливо, ще буду з'являтися. Зараз вже буду снідати своєю улюбленою вівсянкою з чаєм. І так, друзі, я вже поснідала, зробила свою ранню рутину. Тож зараз я буду фарбуватися та одягатися. А ви потім побачите результат. Я там вже переодяглась. Потім трішечки пізніше я вам покажу свій аутфіт. А поки що ми будемо з вами фарбуватися. Вас це буде не більше 10 секунд, а от в мене, можливо, навіть більше 10 хвилин. Тож, поїхали! You put down the phone. To go, get back on the road. Yeah, it's so hard. Так, друзі, це вже нафарбувалося. Зараз разом з вами будемо складати мої речі та мою сумочку, мою косметичку і все таке. Так, з одягу я ложу тільки ось цю футболочку. Адже все, що мені там ще потрібно, в мене є вже в селі. Знаєте, потрішку привозила речі, які мені такі не дуже потрібні, але викидати жаль. Тобто я беру тільки ось цю футболочку. Ну, а наступне це я хочу покласти все, що мені потрібно із канцелярії. А це ось такий мій блокнот, записничок. Щоденний фан, все. Ну і звичайно ж планер. Я його кладу в основне відділення. Ну а також, що вже я буду написати? Беру свій планерчик. Ну а також забула вам сказати, що в мене у плані є такий план, як почитати книгу. Логічно, що мені дуже не йде. І книга. Книга називається «Диво втечі». Я вже майже половину прочитала. І мені прямо дуже сподобалось.
всім рекомендую. Ну, а наступний мій збори, так скажемо, будуть у косметичку. Ми з вами називаєте косметичку. Ну, спочатку, логічно, що у косметичку буду класти косметику. Це я кладу розчиску для брів, ось таку туш, консилер, кісточку, ось такий хайлайтер від LCF, ось таку палетку, ну і спонжик. А далі, що вже стосується, мені здається, більш доглядової косметики, це ось така мицелярна водичка. Водичка. Вода. Далі це ось такий спрей, щоб краще розчесувалось волосся. Мені якось так скласти, знаєте, щоб все вмістилося. Адже брати дві косметички я не хочу. Небагато місця мені займає. Наступне все я покладу, тут мені лежать ватні балочки та ватні диски. Хоча, можливо, просто покладу, типу, я можу ще просто покладу окремо ватні балочки і ватні диски у спеціальний карманчик. Наступне я хочу взяти якийсь крабик. І буде ось такий. Ну, а ще, куди ж без резиночок. Але, правда, я буду брати ось ці. Це вже коли я розплітуюсь. До речі, ще забула вам сказати, я ще хочу взяти ось такий спонжик. Він для пудри. Ну, і, в принципі, це, мабуть, все, що піде у мою косметичку. Так, це все. Ну, потім ще буде тут розчіска лежати, всі ж грабінець. Але мені потрібно ще мою красоту розпустити. Так що, до речі, зараз будемо розпускати. Ну, а ще я вам говорила, що ми будемо збирати разом з вами мою сумочку. Так, ми все ж таки будемо її збирати. Зараз я її відкриваю, дивлюся, там нічого немає. Є тут моя зарядка. Але я хочу змінити зарядку, трішки іншу взяти. Сюди я покладу вологі серветки, сухі серветки, гаманець, навушники. Ну і зараз ще сюди складу зарядку і теж сюди покладу. А ще, до речі, забула сказати, я хочу сюди покласти ще гігієнічну помадку. І це, мабуть, все. Ну потім ще сюди покладу там помаду. Ну, це вже коли я прям буду виходити. І так, я собі вже поклала свою зарядку, якою я користуюся прямо щодня. Подивлюся теж сюди, ну і також я покладу ще блок до неї, адже я не знаю, чи підійде до моєї зарядки блок, який є там в селі. Ну і це все, телефон я покладу в куртку. І, в принципі, ось така в мене сумочка, до речі. Це не моя сумочка, це сумочка моєї мами, яку я вже одягаю другий день підряд. Ну, типу, якось так. Трішки пізніше, як я вже прям повністю одягнусь, я вам покажу свій аутфіт. Так що, чекайте. Чи забула я вам щось сказати? Зараз ми будемо з вами розплітати мої косички і дивитися на результат. Для вас це буде трішки пришвидшена зйомка, але для мене це мука. Ладно, все тоді, чекайте. Так, ну все, я теж розплилася. Я така, знаєте, трішки баранчик Шон, трішки красуня. Ну, типу, якось так. Як вам мій результат? Мені особисто дуже подобається. Такі ніжненькі. Обожнюю кудрі. Глася. І готова виходити.
ми з моєю бабусею будемо готувати тортик. Я вже приготувала і вирішила трішки погратися на дворі. Ну, а зараз він там буде трішечки маленький уривочок такої природньої краси. Наступного дня. Більш я вам нічого не знімала вчора, адже вчора у мене таке, знаєте, в день. Тобто я робила свої справи там, тобто, ну там то допомагала бабусі, тобто знімати було практично нічого. Але зараз на годиннику 11:30. У годинки, мабуть, десь 3, десь так. Я буду вже збиратися, ну і виїжджати. Тож, поїхали. Бачите, пришвидшену зйомку мого мейкапа. І так, друзі, ми вже з вами нафарбувалися. Такий результат, такий легенький-легесенький макіяж у мене вийшов. Ще забула вам сказати, що перед тим, як фарбуватися, я нанесла свій уход, свій догляд, вибачаюся, за шкірою обличчя. Ну, якийсь такий мене результат вийшов. І так, друзі, я вже одяглася, збираю речі. Тож зустрінемося уже, коли я буду в машині. Я вже одягла куртку, шапку і готова виходити. Ну а тут ми заїхали в АТБ. Я дивилася собі авокадо, огірки та взагалі якісь овочі на салат. Так, друзі, я вже вдома. Мене тут зустріли. Мене чекає дуже багато роботи, мені потрібно ось ці всі сумки, які ви можете бачити на фоні, розбирати. А не за все мене і всього півгодини. Найс! Просто супер! Що ж, друзі, ось мій влог підійшов до кінця. Я зараз іду мити голову. Буду вам дуже вдячна, якщо ви мене підтримуєте лайками, коментарями, підписками, взагалі всім, що взагалі реально зробити на Ютубі. Всіх вас обіймаю і люблю. До зустрічі на наступних відео.